Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі «Лтава». Як відреагував суд на порушення виборчого законодавства у Кременчуці? Куди телефонувати, якщо вам є що повідомити нашим кореспондентам? Як у Кременчуці ошукують пенсіонерів? Про це та інше дивіться у нашому випуску. Відсьогодні телекомпанія «Візит» тимчасово до закінчення виборчого процесу не має права вести мовлення. Таке рішення сьогодні прийняв Харківський адміністративно-апеляційний суд за порушення зазначеної телекомпанією виборчого законодавства України в ефірі 27 жовтня. Сьогодні Володимир Пилипенко, довірена особа кандидата в народні депутати Юрія Шаповалова та адвокат Руслан Ульянов намагалися вручити керівництву «Візиту» копію рішення суду. Ну, сейчас мы пытаемся вручить решение суда о прекращении, призупынении дии лицензии телекомпании «Визит» на вещание. То есть мы получили решение суда, вот сейчас как бы главный редактор, надеемся, все-таки выйдет к нам и получит эту официальную бумагу. В принципе, из посадовых особ, судя по окнам, сейчас находится она на работе, поэтому, в принципе, хотели бы ей отдать. Надеемся, охрана нас либо пропустит, либо она сама подойдет и получит как бы решение. И будем надеяться, что они его все-таки завтра выполнят и правильно как бы поступят, соблюдят норму закона. В общем, сказали, завтра было наше руководство, приходите завтра с утра, с 8. То есть вы как бы нас сегодня пустить не хотите? Ну, мы же, в принципе, знаем, что она здесь. То есть она не хочет с нами пообщаться и получить рабочий документ. День до 5 часов просто. Нельзя нам просто запускать людей после 5. Так мы не просим нас запускать, мы просим, пускай она спустится к нам и заберет документы. Если она уже здесь, в принципе, это же несложно. Не хочет телекомпания «Визит» с нами общаться. Соответственно, ну, придется нам это делать завтра. Я думаю, завтра они будут более лояльны к нам и все-таки нас пустят. И мы вручим им решение, которое, надеемся, они исполнят, желательно незамедлительно. 5 годин тому назад Харківський апеляційний адміністративний суд прийняв рішення про визнання неправомірним демонстрацію 27 жовтня 2012 року в період Дня тиші фільму з участю кандидата народні депутати Олега Надоши. Крім цього, суд також, зважаючи на неодноразові порушення телекомпанії «Візит» виборчого законодавства, зупинив тимчасово до закінчення виборчого процесу дію ліцензії на мовлення зазначеного підприємства. Згідно закону про вибори народних депутатів, виборчий процес закінчується через 15 днів після оголошення результатів виборів. Таким чином, починаючи з 12-ї години дня, наскільки я пам'ятаю, десь близько 12-ї години дня було оголошено відповідне рішення суду, телекомпанія «Візит» не має права вести мовлення, але вона має право вести ретрансляцію інших передач. Проте своє мовлення, свої новини і інші телепередачі власного виробництва вони демонструвати не мають права. Зараз ми намагались вручити керівництву копію рішення суду, воно відмовилось вийти і отримати її. Але це в разі, якщо телекомпанія «Візит» буде демонструвати і проводити далі, продовжувати мовлення, це не буде звільняти її від відповідальності, оскільки рішення апеляційного суду набуває чинності з моменту його проголошення. Тобто близько 12 або 1 години дня вони вже не мають права вести мовлення власних передач. Успішність будь-якого телевізійного проєкту значною мірою залежить від налагодження двостороннього зв'язку з телеглядачами. В цьому твердо переконаний колектив Кременчуцьких новин. Формат програми новин вимагає не лише оперативного відслідковування, але й своєчасного або навіть дочасного інформаційного висвітлення подій, проблем, явищ та аналізу ситуацій. Тож, задля актуальності, об'єктивності та переконливої результативності Кременчуцькі новини запрошують кременчужан та телеглядачів Кременчуцького регіону до плідної співпраці. Швидкий контактний зв'язок з кореспондентами Кременчуцьких новин забезпечує пряма телефонна лінія за номером 780818. Номер ви зараз бачите на телеекранах і маєте можливість прочитати на білбордах, розташованих на вулицях в мікрорайонах нашого міста. Дзвінки приймаються щоденно і цілодобово. Я слухаю вас, Кременчуцькі новини. Так, доброго дня. Звичайно, як вас звати? Галина Степанівна? Так. Що у вас трапилось?
Зрозуміло. Добре, ми порадимося і обов'язково до вас прийдемо. Хай вам щастить. Наскільки готові кременчужани співпрацювати з колективом Кременчуцьких новин, наші кореспонденти спробували попередньо з'ясувати у потенційних телеглядачів на вулицях Кременчука. Я вважаю, що нужна зв'язь людей з телевидением, щоб люди могли задати вопросы, касающиеся нашего города, ну и всего остального. И в таких випадках інколи потрібно, щоб що трапиться, знати вообще, куди обращатися і хто може допомогти. Дуже добре, що там є номера телефонів, тому що люди, які хочуть звернутися і не мають можливості, мають можливість почитати і дозвонитися туди, куди їм треба. Зв'язок з телебаченням буде ефективним. Люди будуть дзвонити. У нас була проблема колись в нашому будинку. Дах треба було там поремонтувати. Дуже довго ми намагались це з'ясувати, але і була така мета – подзвонити до вас. І ми їм сказали, що от, якщо не буде нічого робитися, то ми зателефонуємо вам. Вони трошки так зареагували і зробили. Кременчужане завжди будуть обращатися на телевидение. Якщо необхідно, значить, завжди телевидение буде допомагати їм. Я думаю, що ефективно, коли є на бікборді телефони. Якщо мене щось турбує, я можу позвонити безпосередньо туди, що мене інтересує, і запитати. Це дуже добре. Я думаю, що буду телефонувати. За всіх я відповідати не можу, а я думаю, що будуть. Все-таки є у нас проблеми. Що существує така зв'язь, це дуже добре. Ви повинні з нами спілкуватися, ви повинні знати наші проблеми, які у нас існують кожен божий день. І знову шахраї ошукали пенсіонерів. Упродовж останніх 10 днів жовтня правоохоронці зафіксували у Кременчуці два випадки шахрайств відносно літніх людей. Перший трапився 22 жовтня із 76-річною бабусею. Її ошукали на 8 тисяч гривень. І ось аналогічний випадок трапився із 86-річною кременчужанкою, але збитки вона отримала більш значні. Далі розповідає Тетяна Андрієва. 29 жовтня до чергової частини Кременчуцького міського управління міліції надійшло повідомлення від 86-річної жінки про те, що близько 11 години ранку до її квартири, яка розташована в центрі міста, завітали дві жінки. Назвалися соціальними працівниками і повідомили бабусі, що принесли їй державну допомогу – продовольчий пакет. В пакеті знаходилися крупи, цукор, згущене молоко, макаронні вироби, масло, тобто пакет оцей, продовольчий, мінімальний пакет. Поки літня жінка роздивлялася, що лежить у пакунку, їй було запропоновано обміняти гроші старого зразка на нові купюри. На жаль, власниця квартири повірила розповіді шахрайок, піддалась психологічній обробці і довірливо віддала 15 тисяч гривень, які вона назбирала на операцію сину інваліду. Коли злодіки пішли, старенька перевірила конверт, який залишив з обміном купюр. Те, що вона побачила, прикро її вразило. В конверті були звичайні папірці. За продуктовий набір у 100 гривень літня жінка заплатила 15 тисяч гривень. Зрозумівши, але запізно, що її шукали, старенька звернулася за допомогою до міліції. В скоєнні даного злочину підозрюються дві жінки на вигляд 35-40 років, зрістом 160-165 сантиметрів, волосся темне. На жаль, більше ніяких прикмет літня жінка не змогла запам'ятати та повідомити правоохоронцям. Тому правоохоронці вкотре закликають громадян, перш ніж пустити незнайомих людей до власної оселі, перевірте, будь ласка, в них документи. Якщо є змога, зателефонуйте у відповідні служби та з'ясуйте, чи насправді є в них такі працівники. При змозі може опишете зовнішній вигляд цих працівників. Якщо у вас викликає щонайменшу підозру стосовно тих невідомих осіб, негайно телефонуйте до міліції. Наразі правоохоронці розшукують шахрайок та звертаються до громади міста з проханням надавати будь-яку інформацію, що могла б допомогти викрити негідність та притягнути їх до кримінальної відповідальності. Асоціація сприяння міжнародному бізнесу та розвитку вже кілька років поспіль реалізує навчальний курс «Основи підприємницької діяльності» у контексті Європейського вибору України. Проєкт фінансується Фондом підтримки підприємництва Кременчука і покликаний навчити та ознайомити молодь з професійно-технічних закладів основам підприємницької діяльності за кошти міського бюджету. Куди піти працювати молодій людині, яка тільки-но закінчила навчання та не має досвіду роботи? Це питання кожного року хвилює випускників шкіл та професійно-технічних училищ.
Гарантувати роботу кожному не може ніхто, адже попит суттєво перевищує пропозиції роботодавців. Студенти-випускники, вони не готові сьогодні і не мають такої можливості мати свою справу. З робочими місцями складно. А тому рішення було прийнято таке, що будемо їх навчати. Тому в рамках цього проєкту надається їм теоретичний курс. Потім на тренінгах вони здобувають вміння і навички, як відкрити свою власну справу. Цей проєкт реалізовується під патронатом міського голови Кременчука Олега Бабаєва та першого заступника міського голови Андрія Погрібного. Реалізовується за кошти міського бюджету. Молоді люди знайомляться з основами підприємницької діяльності, методами фінансування та кредитування суб'єктів підприємництва, головними засадами менеджменту та маркетингу. Сьогодні студенти Кременчуцького професійно-технічного училища номер 6 побували у розсаднику декоративних рослин Гарді. Майбутні садоводи-озеленювачі на власні очі побачили, як вирощуються та доглядаються рослини. В рамках цього проєкту навчаємо дітей, як їм далі себе вести, як їм визначитися в житті в питанні пошуку професії. В тому числі і можливо започаткування власної справи. Теж їм тут даються такі ази. І оця екскурсія в рамках цього проєкту – це практична частина. Ми дізналися багато нового, ми побачили багато нових рослин. Ми дізналися, як вони вирощуються, ми це побачили на власні очі. Також, напевне, саме найбільше, що вразило, масиви того, що тут знаходиться. Ніколи не було в нас такого, щоб ми бачили, як вирощують, де вирощують, особливо на таких площах. Мені дуже пощастило, тому що на цих заняттях, які в нас відбулися, нам розповідали і про підприємницьку діяльність, і як знаходити роботу вміло, про працевлаштування. Та особливо ця екскурсія дуже сподобалася, нам розповіли про різні види рослин, які дуже цікаві взагалі. Такі практичні заняття, екскурсії корисні не тільки студентам, а й потенційним роботодавцям. Для нас, в першу чергу, хорошо, що це будущі спеціалісти, роботники в цій сфері. Тобто вони можуть в будущем устроїтися на роботу к нам на підприємство. В процесі обучення можуть приїжджати к нам на практику. Отже, куратори проєкту сподіваються, що, ознайомившись з роботою успішних приватних підприємств та прослухавши курс «Основи підприємницької діяльності», молоді люди використають набуті знання та досвід у пошуках майбутньої роботи або ж розпочнуть власну справу. Одні з найрадісніших хвилин дитинства минають в дитячих містечках. Там діти набувають свого першого життєвого досвіду. Головне, аби таких дитячих майданчиків, де діти спілкуються одне з одним, було якомога більше. У Кременчуці турбота про дитяче дозвілля актуальна в будь-яку пору року. І хоча літо вже давно закінчилося, але в парку воїнів-інтернаціоналістів встановлюють новий дитячий майданчик. Тож дітвора ще встигне цими теплими жовтневими днями випробувати новенькі каруселі. Поки будівельники встановлюють нове ігрове знаряддя, головні експерти карусель та поціновувачі дитячих розваг гуляють неподалік під пильним наглядом мам та бабусь, ще на старому дитячому майданчику. І діти дорослі здаля спостерігають в нетерплячому очікуванні за процесом спорудження новенького дитячого містечка. Це просто чудесно. Я так давно мечтала, щоб тут щось нове зробили. Мені внука бажає бігати сюди і гратися. І все думаю, коли ж тут щось нове зроблять? Наконець зроблять. Ми дивимося, нам дуже подобається. Да, я приходжу, то тут погуляти. Я люблю парки і гратися цілий день. Я люблю кататися на нових качелях і люблю кататися на таких пісочних голках. Я люблю нову площадку. Там буде все красиво і нові качелі. Я буду на них кататися кожен день. Тепер буду кататися завжди на нових качелях. Три дні фахівці ретельно збирали складові деталі, з яких формуються гойдалки, гірки, драбинки, ігрові стінки та каруселі. Встановили і лави, де малята матимуть змогу перепочити, коли втомляться. Цей чудовий ігровий майданчик – подарунок дітям мікрорайону Молодіжний від народного депутата України Костянтина Живаго. Незважаючи на буденний день, на свято відкриття нового дитячого містечка в парку воїнів-інтернаціоналістів зібралась численна гомінка аудиторія найменших кременчужан з батьками та вихователями. Совместними усиллями моїми, усиллями городської власті, усиллями районної власті ми сьогодні відкриваємо чудесную площадку. Я очень хочу и хотел, чтобы на поселке Молодежный появилась такая площадка. И очень здорово, что она сегодня есть. Поэтому
Обязательно пользуйтесь ею, получайте удовольствие и всего вам самого найлучшего. Нова яскрава галявина для забавок та розваг – справжня довгоочікувана радість для юного покоління. Не тільки дорослі, але й діти розуміють, що у такому великому мікрорайоні, як Молодіжний, має бути достатня кількість майданчиків, де можна і попустувати, і тихо посидіти з батьками або друзями на свіжому повітрі. Майданчик мені дуже сподобався, він дуже гарний. Я буду сюди походити з друзями і гуляти тут на канікулах. Давно вже пора було построити такий майданчик, бо їх дуже мало в Кременчуці. Звісно, подобається, ми дуже довго чекали. Хотілося б пораніше, звісно. Ми сюди ходимо дуже часто, гуляємо. Бачили, там площадка стара, вона дуже опасна, а дитину дуже подобається гуляти на качелях. Спасибо большое, нам очень нравится. Я буду с своими друзьями приходить сюда каждый день. Мне очень нравится здесь. Тож ще одне дитяче містечко з'явилося у парку воїнів-інтернаціоналістів у рамках програми розбудови та благоустрою завдяки народному депутату України Костянтину Жеваго. Ми дуже благодарні, що встановлюють, дуже давно всі мами хотіли і жалоби писати, і просити, і дуже раді, що хоч наконец-то дітям буде грати. Огромний мікрорайон, нігде взагалі грати, все поломане, все везде. Зараз хоч дітки будуть розвлікатися. Що Оскар Уальд говорив, кращий спосіб зробити дітей хорошими – це зробити їх щасливими. А щастя в дитинстві – це можливість грати. Завдання ж дорослих – поклопотатися про створення майданчиків для ігор. У Кременчуці – розпал хокейного сезону. Наші хокеїсти беруть участь одразу у кількох турнірах. Хокейний клуб «Кременчук» змагається у Харкові на Open Cup DAFI. Юніори хокейного клубу «Кременчук» вдало виступають на відкритій першості Білорусі. Та ще й чемпіонат «Кременчука» зібрав 10 найсильніших команд з усієї області. Останні результати знає Дмитро Демиденко. В DAFI Open Cup хокейний клуб «Кременчук» посідає другу у групі сходинку і 2-3 листопада зіграє свої чергові матчі з «Хіміком» та «Динамо Стюшор». Цьому передували поєдинки з харківським «Авангардом». Наші земляки, на жаль, не отримали перемогу і закінчили двобій у нічию 3-3. Та надзвичайно важкий матч з фаворитом турніру – харківським містом. Сильнішими виявилися кременчужани – 6-3. Приємно відзначити, що список бомбардирів турніру очолюють саме хокеїсти Кременчука – Олександр Савицький з 9 набраними очками та Артем Скрицький, який має в активі 7 очок. Не менш вдало виступають у відкритті першості Республіки Білорусь юніори хокейного клубу «Кременчук». Наші хлопці провели 4 поєдинки у Гродно та Мінську. У Гродно кременчуцькі хокеїсти провели 2 важких матчі, які закінчилися болітними серіями з однаковим рахунком 2-1. Але лише один на нашу користь. В Мінську кременчужани впевнено виграли обидва матчі – 8-1 та 6-4. Цього сезону у відкритій першості Кременчука з хокею беруть участь 10 команд – 6 місцевих колективів, а також ХК «Айсберг» Комсомольськ, ХК «Кобиляки», ХК «Лубни» та хокейний клуб «Кальвадос» Полтава. Команди зіграли матчі перших 3 турів і вже маємо перші сенсації. Юніорська команда хокейного клубу «Кременчук» несподівано переграла «Метеор» 3-2, який, в свою чергу, неочікувано здолав одного з фаворитів турніру – хокейний клуб «Кремінь» імені Литвина – 6-3. Також несподівано комсомольський «Айсберг» поступився «Лубнам» – 1-3. Фаворит турніру – хокейний клуб «Кременчук» впевнено виграв свої поєдинки у хокейного клубу «Кальвадос» 12-2 та у своїх молодших товаришів 11-4. Володар Кубку «Надії» минулого сезону фізкультурник розпочав з поразки від юніорів «Кременчука» 3-8, але впевнено 8-1 переграв «Кобиляк». Поки що чемпіонат міста взяв паузу. Це пов'язано з технічними роботами з розширення льодового комплексу «Айсберг», які будуть тривати майже місяць. Таким видався останній день жовтня. З якими подіями розпочнеться листопад, побачимо вже завтра. І вже о 21-й кременчуцькі новини будуть готові вас про це проінформувати. Ми триматимемо вас у курсі. Побачимося.